А тим часом рятувальники гасили пожежу у гаражі, а правоохоронці викрили збувачів наркотиків. Детальніше про це та інше у нашому зведенні. В Запоріжжі поліцейські викрили наркозакладника. У Вознесенівському районі увагу патрульних привернув молодик, який копирсався у землі. У 23-річного місцевого мешканця вилучено понад 60 згортків з амфетаміном, сіллю та марихуаною. В Бердянську проведено обшук у квартирі 36-річного мешканця на вулиці Центральній. Правоохоронці виявили понад 30 тисяч гривень та різноманітні наркотичні речовини. За цінами чорного ринку їхня вартість складає понад 55 тисяч гривень. На вулиці Перемоги у Запоріжжі вогнеборці ліквідували пожежу. В одному з гаражів кооперативу горіла автівка та сміття під нею. Причина пожежі встановлюється, постраждалих немає. ДТП у Комунарському районі Запоріжжя. Водій Мазди зіткнувся з Нісаном. Ніхто не постраждав, на порушника патрульні склали протокол. У Вознесенівському районі Запоріжжя правоохоронці затримали крадія. Під час поверхневого огляду у чоловіка знайшли пакети з системним блоком та елементами комп'ютерної техніки. Походження цих речей він пояснити не зміг. Як виявилось пізніше, затриманий може бути причетним до ще однієї крадіжки, що сталося поблизу в аптеці.